початку, як тільки прийшла на боротьбу, зразу було усвідомлення того, що я хочу досягати високих вершин, і зразу було поставлено ціль олімпіадок, так як кожен спортсмен його ціль – Олімпійські ігри. Тому для мене це першочергово була моя ціль, мета. Ось, ну, поступово все йшло від кадетів, юніори, і вже потрошки стала стукати в дорослу боротьбу. І вже усвідомила, коли, мабуть, стала призеркою чемпіонату світу. Тоді я зрозуміла, що я є досить конкурентно спроможною спортсменкою і можу претендувати реально на високі нагороди. І реально зрозуміла, що я є достойний спортсмен. Це, мабуть, в моєму випадку було складніше психологічно. Я була готова на чемпіонаті світу. Все склалося як найкраще. Я увійшла в одну четверту, тобто це дало мені можливість поборотися за ліцензії. На жаль, я програла за вихід в фінал, але моя спортсменка вийшла в фінал, і це дало можливість мені поборотися за бронзу. Якщо бронзовий фінал, значить, в тебе вже є путівка на Олімпійські ігри. Тобто ліцензія. Вона є не іменною, але так як в своїй ваговій категорії я є лідер, тому я і, в принципі, була налаштована і знала, що я є основним претендентом на Олімпійські ігри. Ось. А складно було те, що усвідомлювати, от, що це боротьба за ліцензію, що тут помилка дуже дорого коштує. Ось. Але все склалося якнайкраще, і я рада тому, що мені вдалося взяти ліцензію саме на чемпіонаті світу. Ну, коли об'явили про те, що Олімпійські ігри переносять, я спочатку не усвідомлювала, чи це піде мені на користь, чи навпаки в гіршу сторону піде. Але якось так швидко час пройшов, цей карантин, це все. І я зрозуміла, що, мабуть, це мені пішло на користь, тому що я ще більше укріпла, підтягнула свою загальну фізичну підготовку, підійшла психологічно, ментально. І я зрозуміла, що я реально готовий спортсмен і претендент на олімпійські нагороди. Ні, залишилися всі. Звичайно, я співчуваю віковим спортсменкам, тому що їм дуже складно. Розраховувала на те, що, можливо, хтось з вікових зійде, але всі тримаються, всі не здаються. І ну, реально той рік дотерпіли, тому що насправді дуже складно, я думаю, що оце чекати, це очікування. Мені якось, я ще молода, мені це якось все пройшло, були якісь підготовки, змагання невеличкі, чемпіонати України. Тобто воно якось переросло і для мене воно пройшло нормально. Для вікових не знаю, але зараз всі конкуренти залишаться, всі, що є. Ой, це дуже складне питання, тому що зараз моє життя повністю пов'язане зі спортом. І що зважувати, звичайно, це твій шлях, це твоя мрія, і якось з чимось порівняти. Звичайно, здоров'я – це головне, сім'я – це теж саме найважливіше. Що ви проміняли, я навіть сказати не можу, тому що зараз я повністю в цьому погружена, повністю в цьому процесі, і навіть думки такі не підкрадаються щось. Ну так, є такі, у кожного спортсмена, мені здається, є якісь такі моменти, коли він хоче себе десь поберегти, десь переживає те, щоб не було ніяких травм, щоб підготовка пройшла добре, щоб змагання пройшло добре. Звичайно, були такі думки. Інколи тренер за це наказує, каже, так, Ксюха, зберися, немає себе чого жаліти, тільки вперед, потрібно давати ще більше навантаження, ще більше працювати, тому що ну, розслаблятися немає чого, тому що поставлена ціль, поставлені якісь пріоритети, ось, тому так. Звичайно, першочерговий тренер мій, Андрій Стаднік, мої близькі, мої батьки і друзі. Ну, дуже кардинально такого вже аж не змінилось нічого, але щоб є покращення і в фінансовому плані є підтримка від Львівської обласної ради і взагалі від НОКу України, від збірної нашої команди України. Тобто відчувається, коли ти вже спортсмен, який претендує на нагороди якісь, тобто тебе вже більше поважають і більше тебе підтримують, допомагають тобі і фінансово, і взагалі більше звертають на тебе уваги. Тобто це стосується навіть на тренуваннях, більше підказують, більше приділяють тобі уваги. Мабуть, що найбільше заважало, це якісь
Ну, звичайно, пандемія внесла свої корективи. Дуже збила психологічно, було важко вийти з цього стану. Було важко саме на карантині проводити тренування. Ти не розумів, до чого готуватися. Ти не розумів, для чого ти це робиш, тому що, ну, в певний момент не було ніяких змагань. І це дуже збило психологічно. Самі то, що після того не було ніяких змагань, теж було складно. Сама хвороба також збила, тому що я перехворіла також короною COVID-19. Ось після того було складно входити в форму. І були ось такі перепади. Коли ти попадаєш в таку яму, з неї дуже важко викарабкуватися, війти в свою оптимальну форму. Але, ну, зараз, на даний момент, я відчуваю себе в досить хорошій формі. Провела досить достойний міжнародний турнір в Києві, ось перемогла. Тому зараз почуваюся набагато краще. І розумію, що всі етапи, які я пройшла, напевно, далися мені, дали більше користі. Тобто те, що я пройшла, якісь, певно, якісь такі перепони, навпаки, зробили мене ще сильнішою. Звичайно, це представниця з Японії. Юї Сусакі, досить достойна є китаянка Сун Янан і, мабуть, ще кореянка, яка також ще не вибрала ліцензію, але я думаю, що вона буде достойним конкурентом. Ну і ще одна спортсменка Марія Станік, також достойна суперниця, тому категорія достойна. Ні, я, не, наприклад, не ставлю собі, що я ще молода, що в мене ще все попереду. Мене випав такий шанс, тому я маю використати його наповну. Завдання собі ставлю повністю просто викластись наповну і показати все, на що я здатна. Тому що зараз повністю пріоритети поставили не тільки на Олімпіаду, повністю йде підготовка до нього, всі етапи підготовки вже складені. Тобто я готова. Підготую себе психологічно, фізично, а результат вже покаже себе на Олімпіаді.